Лише вчора можновладці повідомили про поновлення будівництва ЦНАПу, а вже сьогодні недобудову оглянули. До складу комісії увійшли перші керівники міста, будівельники та проєктувальник. І зараз трошки інший підхід до цього центру, до цього об'єкту. Я бачу, що у замовника є бажання зробити цей центр ультрасучасним, зручним. Будівельні роботи на об'єкті виконані приблизно на 60%. Є основні стіни, частково виконані інженерні комунікації, розплановано робочий простір, проведена система вентиляції. Але проєкт треба відкоригувати, аби будівля відповідала вимогам мультифункціональної. Робитиме це вже новий проєктувальник. Перший поверх цього мультицентру для того, щоб розмістити якомога більше фахівців, котрі будуть працювати з населенням. Другий поверх – це вже адміністративна частина. І по третьому поверху у нас буде перехід до іншої будівлі, там, де будуть знаходитися економічний департамент і інші підрозділи міської ради. Окрім того, розглядається і можливість створення на даху оглядового майданчика. Проєкт амбітний і дороговартісний. Профінансувати його реалізацію допоможе USAID. Підтримку обіцяє і керівництво області. Губернатор підтримав наші прохання, тому десь у лютому ми розраховуємо на виділення субвенції з обласного бюджету на добудову цієї будівлі. На коригування проєкту та проходження ним експертизи необхідні 2-3 місяці. Після цього будівельні роботи буде поновлено.